Мої вітання, товариство. Сьогодні я покажу вам, як автоматизувати прийом друзів на Facebook. Отже, для чого це потрібно? Бувають випадки, наприклад, де можемо спочатку, давайте подивимося, скільки в нас запитів в друзі є. Нажимаємо на іконку друзі, дивитися всіх. І тут погано видно, але я так розумію, що перше це 944 запити. Тобто, розумієте, да, можна це приймати, звісно, вручну частинами, але 944, не дуже би хотілося. Да, тому ми будемо використовувати один з додатків. Також перед цим, що б я рекомендував би зробити? Перш за все, це, звісно, прогріваємо наш аккаунт. Тобто, дивимось наші там повідомлення, як завжди, переглядаємо. Ми, може, вступаємо в якісь там пару груп, лайкаємо. Також не забуваємо переходити по рекламним оголошенням. Відео дивимось. Можна без звуку. Можна підписатися. Поставити лайк. Ну, все як звичайно. Тобто виконуємо стандартну якусь соціальну поведінку. Я вважаю, що це як рекомендація. Можливо, це не обов'язково, а я б рекомендував би все-таки виконувати якісь дії, хоча б мінімальні, щоб Facebook розглядав нас як більш реальну людину. Так, добре. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до нашої теми сьогоднішнього відео, до нашого додавання друзів. Так, інший момент після прогрівання, коли ми вже перейшли до друзів, я б рекомендував би спочатку їх почистити. Якщо їх дуже багато, дивіться, якби є два варіанти. Перше, це вам не важливо, вам треба просто прийняти, і тоді те, що я зараз буду робити, це не є обов'язковим. Взагалі не потрібно, по суті, вам. Але тих, хто більш-менш фільтрує свою аудиторію і хоч якось її там хоче, щоб не було там, наприклад, всяких арабів, там ще якихось з інших країн, то, в принципі, я рекомендую зробити наступне. Спершу це ми просто переглядаємо і дивимось аудиторію, яка нам не потрібна. Тобто, такі незрозумілі. І ми їх, вручну беремо і так швиденько підчищаємо. Тобто, як дивимось, тут небагато їх. Буває, що їх дуже забагато, і тоді простіше всі ці запити в друзі їх просто видалити, як на мене. Якщо вам не потрібна така аудиторія, і дуже багато всяких з Азії, скажімо так, з інших материків, які вам не підходять, тут таких, відсотків 80-70 тут буває таке, то, в принципі, я б рекомендував би просто видалити всі ці запити. Як зробити це в автоматичному режимі, я покажу пізніше, а зараз ми чистимо. У нас аудиторія плюс-мінус. Плюс-мінус така, що можна приймати, тобто, слав'яни, кирилицею написано, тобто окей. Але не, рекомендував би, хоча б перші пару сотень пройти отак ось візуально. Таке все поудаляти, да? Їх небагато, на щастя. Тому якщо ми когось пропустимо, нічого страшного я в тому не бачу. Так само може комусь отакі
непотрібні аккаунти, да, такі комерційні, їх теж можна видаляти. Так, добре, зрозуміло. Зрозуміло, все, почистили нашу аудиторію. Ось наш список тут є. Тепер перейдемо безпосередньо до додатка, який буде автоматизувати весь процес прийому друзів. Ми вже ним користувалися в іншому відео я вже розповідав про нього, тому я дуже коротко розповім. Повторюся. Так, які в нас є функції? Прийом друзів автоматичний, прийом додавання друзів, прийом вхідних заявок в друзі. Це те, що ми будемо сьогодні робити. Видалення вихідних, тобто ті, що ми надіслали заявок. Вхідних і вихідних. От знову путаюся. І відписання від друзів. Такі є функції автоматизації в цьому додатку. Також тут є в параметрах кількість друзів, які ми можемо зробити за одну сесію, і також інтервали часу там, від мінімального до максимального часу, який буде повторюватися наша функція. Також є тут функція додаткового часового перериву, щоб Facebook не розцінював нам нашу поведінку як спам, як робота. Тобто тут можна ще додатково виставити параметри. Так. Отже, перейшли на нашу сторінку з вхідними заявками в друзі. Відкриваємо додаток, вибираємо прийняти кількість друзів. Давайте попробуємо прийняти хоча б 200. Ой, так, інтервали часу. Інтервали часу я б рекомендував би від 5, мабуть, до 20, хай такий буде розкид. І в принципі, все готово. Також я нагадую, що інтерфейс вашого Facebook профіля має бути на англійському. Тут усе навіть є попередження. Тобто всі додатки вони прописані під англійську мову. Тому, працюючи з іншими додатками, більш за все, вам необхідно буде виставити мову інтерфейсу англійську. Потім ви можете її змінити, звісно. Отже, виставили, тут налаштували. Поїхали. Бачили, перший пішов. Дуже зручно, що що вони зникають. Тобто в нас іде якби автопрогортування цього списку. І, наскільки я розумію, немає сенсу його прогортувати вручну. Тобто все запустили. Ми пішли займатися своїми часами, там приблизно порахували, скільки треба нам на 200 друзів, там навіть по 10 секунд. Це 2000 секунд. Можете порахувати, скільки це вам треба часу, і зайнятися своїми справами. Я поки ставлю відео на паузі і скажу, як буде якийсь. Відновлю відео, як буде якийсь результат. Що ми отримаємо, користуючись даним додатком. Отже, я закінчив додати друзів. Це вже, як бачите, вже нові запроси пішли. Да, трошки от подобавляло з Азії ребят. Вже вони тут пишуть, дзвонять. Але тим не менше. По додатку. В принципі, декілька разів довелося його перезапустити, що він давав збій, але тим не менше я займався своїми справами паралельно, він собі приймав друзі, заявки ці всі підтверджував. Тобто, в принципі, я б рекомендую його.
чи це треба було руками проклацувати, в принципі, доволі зі своєю задачею він цілком справився. Попри, ну, все-таки безкоштовний додаток, робив на це скидочку, і він доволі непогано справився зі своїм завданням. Ось, якщо на початку відео ви бачили, скільки в мене тут друзів було, то зараз бачите, що їх 1200. Тобто всі, навіть не 200 я прийняв, а близько 900 заявок в друзі я прийняв, витрачаючи мінімум на те зусиль. Тобто, в принципі, якби роботою додатку вирішення цієї проблеми я цілком задоволений. І рекомендую. Так, звісно, запустити і десь піти не вийде, треба буде декілька разів слідкувати за ним, і не можна закривати вікно. Оце ось сюди він буде працювати. Воно має бути у вас відкрите, або його там звернути там на половину екрану, щоб воно було активне. Так. Отже, висновки я по цьому додатку зробив. Посилання на нього буде в описі до відео. Також в описі до відео буде посилання на мій Telegram аккаунт, де ви зможете замовити PZRD аккаунти, які створені вже більше року, де створений BM, підтверджений електронною поштою. Опис аккаунтів буде в описі до відео. Так, всім дякую за лайк, за комент. Все. На все добре, товариство.